Более 30 европейских проектов, включая программы международной технической помощи, реализовали в Харьковской области за 2 года. В результате экспорт продукции харьковских предприятий в страны ЕС вырос на 40%. Об этом мы говорили во время встречи губернатора области Юлии Светличной и главы представительства Европейского союза в Украине Хьюго Мингарелли. Договорились, что ЕС и Харьков будут наращивать темпы сотрудничества и в дальнейшем. Говорили про дальший план дій, маємо підтримку. Основні акценти зробимо на підтримки і розвитку промислових підприємств. Також програм, які підтримують малий і середній бізнес і внутрішні переміщених осіб. Медична реабілітація учасників і ветеранів бойових дій, а також освітні і безпекові програми і програми з енергозбереження.